Вітаю на моєму каналі, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Сьогодні я готувала рулетики з баклажанів. Смачні, поживні. Робила так. Для початку порізала баклажан. У мене всього один залишився. Для великої сім'ї два можна, три. Посолила з обох сторін. Відставила в сторону, хай вони трошки розм'якли, тим часом готувала начинку. Потерла на дрібній терці твердий сир трошки. Додала горіхів порізаних. Часничок один потерла теж на дрібній терці, можна і на чесникодавці. Додала чорного меленого перцю і майонезу. Добре все це перемішала, це і буде моя начинка до баклажанів. І тепер беруся обсмажувати баклажани. Мукаю муці, яйці, як звичайно, і обсмажую олії на сковорідці. Обсмажую на середньому вогні до золотистого кольору. Коли остинуть мої обсмажені баклажани, роблю з них рулетики. Накладаю начинку. І ще я порізала перець, ось так можна, чи помідор всередину додати. І все, вся робота. І так кожен баклажан начиняю. І відставляю, хай вони трошки стояться, і потім можна смакувати. Повірте, досить смачні. Рулетики, ось такі вони у мене вийшли, з одного баклажана, ось ця кількість. Раджу, якщо маєте баклажани, готуйте, це є смачно і поживно. Дякую вам щиро за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, до зустрічі!